Паводки, які пройшли у кінці червня, наробили чималої шкоди у Рахівському та Тячівському районі. Із резервного фонду Держводагентства вже вдалося виділити певну суму коштів на ліквідацію наслідків паводку. По Тячівському управлінню, в зоні діяльності Тячівського управління попало 3 об'єкти. Це об'єкт в СМТ Косівська поляна, село Кобилецька поляна та село Добрянське. Зараз на Тячівський і Рахівський район біля 7 мільйонів, це по лінії Держводагентства. Комунальні структури, вони, я не можу вам сказати, вони свої збитки нараховували самі. У цих населених пунктах планують збудувати 3 берегоукріплення. Проте поки що роботи на етапі виготовлення проектної кошторисної документації. У зв'язку з тим, що там об'єкти перевищують 2 мільйони, орієнтовно, я не можу сказати, 2 мільйони гривень за один об'єкт, буде проводитися тендер на ProZorro. Хто виграє, не знаю. Вибачаюся, не знаю, але це займе певний час. Саме найгірше, що у нас роботи починають проводитися під осінь, коли вже роботи дуже тяжко проводити, тому що і дожді, і терміни зменшені. А резервний фонд – це гроші до 1 січня, які мають бути використані. У селі Косівська Поляна планується будівництво дамби протяжністю майже 300 метрів. Ця дамба, згідно проєктору, має протяжність 285 метрів. І вважається зараз неефективним будувати із габіонів, тому проєктанти запропонували будувати з крупногабаритного каменю. Це більш доступний, більш ефективний спосіб. Завдяки берегоукріпленню вдасться захистити кілька дворогосподарств і багатоквартирний будинок, які знаходяться одразу біля річки. Ця дамба буде захищати в першу чергу восьмиквартирний будинок, який на задньому фоні. Це справді серйозна загроза не лише цьому будинку, а й іншим дворогосподарствам, які трошки нижче по течії. Справа в тому, що тут річка робить такий крутий поворот, і якщо вона розливається, то вона прагне завжди текти прямо і може зробити страшенно великої шкоди. Тому цей об'єкт буде якраз захищати кілька дворогосподарств. Що стосується Тячівського району, то він постраждав від паводків менше. Тячівський район постраждав найменше від сусідніх районів, що вже не так проблематично. Були пошкоджені деякі ділянки дамб, це в основному Чумалєво, на річці Теребля, в Дулові, на річці Теребля, в Добрянську був розмив правобережної дамби. В Ущорній підмив був автодороги загального користування. Даний час були проведені обстеження комісією всіх проблемних ділянок. Станом на сьогодні планується будівництво дамби в селі Добрянське. Там би був розмив довжиною 30 метрів. Завдані збитки після паводку цієї восени становлять 36 мільйонів 153 тисячі гривень по 7 дамбах. Будівництво берегоукріплень планують закінчити вже до кінця поточного року.